Україна 30. Другий день форуму, де нині говорять про безпеку країни, присвятили питанням армії. Міністр оборони Андрій Таран запевнив, що тотальної мілітаризації не буде. Навпаки, Україна застосовуватиме превентивні, асиметричні та непрямі дії для запобігання ескалації воєнного конфлікту з Росією. Більше подробиць з безпекового форуму далі в сюжеті. Про те, що на передовій нині не йдеться. Росія після нещодавних навчань доволі кволо відводить війська від українських кордонів. Станом на сьогодні, за словами міністра оборони Андрія Тарана, відведено тільки 4 тисячі військових, а їх було понад 100 тисяч. Тож триває передислокація підрозділів російських збройних сил. Загроза збройної агресії залишається. Тим паче, що на вересень заплановані чергові російсько-білоруські навчання «Захід-2021». Саме на цей час прогнозують чергове скупчення військового контингенту поблизу українського кордону та чергове загострення на фронті. На теперішній час відведена кількість військ становить десь біля 4 тисяч військовослужбовців. При цьому важливо відмітити, що на нашому північному кордоні Російської Федерації техніка залишається, відводяться лише війська. Техніка залишається, перекидання особового складу не становить значної складності. За словами українських представників спільного центру контролю та координації, російсько-окупаційні війська з нового року збільшили не лише кількість вогневих провокацій у бік наших армійців. Нині атакам піддаються і міжнародні спостерігачі. Кількість випадків, коли з непідконтрольних територій окупанти намагаються заглушити сигнал безпілотників ОБСЄ, нині дуже висока. Окрім того, здійснюються обстріли зі стрілецької зброї автомобілів спостерігачів. У нас є достовірна інформація про те, що і в Донецьку, і в Єнакієво, і в Горлівці, особливо в Донецьку, постійно працюють станції радіоелектронної боротьби Російської Федерації, які здійснюють глушіння безпілотних літальних сигналів безпілотних літальних апаратів над підконтрольною територією. Окрім того, окупанти видають усе так, ніби перешкоджають роботі місії саме українські військові. Тож щодня здійснюють десятки інформаційних атак проти ЗСУ. За словами командувача Збройними силами Руслана Хомчака, Україна робить усе, щоб протистояти противнику і на інформаційному фронті. Наша мета основна – дати правдиву, чесну, точну інформацію для суспільства, яка потім не буде використана в першу чергу п'ятою колоною і нашим ворогом. Вони ж моніторять все повністю наш простір інформаційний. І потім зразу видають, перекручують факти, видають в ефір для свого населення, наскільки все зле в Україні, погано, і для проросійськи налаштованих особистостей в нашому суспільстві. Також під час форуму обговорювали шлях інтеграції ЗСУ та оборонного комплексу загалом в систему натовських стандартів. Завтра на форумі обговорять роботу МВС, стратегію кібербезпеки, безпеку кордонів та міграційні процеси. Костянтин Мельников, Віктор Зеленков, Факти ICTV.